Вітаю, Дмитро, біля мікрофону, і сьогодні ми продовжимо проходити Combat Mission Shock Force 2, кампанія Task Force Thunder. Наразі в нас п'яте завдання, або п'ята карта під назвою Air Warfare, або Повітряна війна. Як бачите, ми вже підійшли до Дар Аль Абід Асюда. От в брифінгу тут вказано. Ашамас лишився далеко, ззаді, в нашому тилу. До Хімса у нас лишилося 187 кілометрів. І наше завдання перед тим, як штурмувати саме місто, у нас тут ми підійшли до аеродрому, і тут, як виявилось, велика кількість ручних протиповітряних ракетних комплексів тут знаходиться. Тому наша авіація не може прикривати війська для штурму цього, ну, в штурмі цього міста. І для початку ми повинні ліквідувати переносні ракетно-зенітні комплекси, і тоді авіація зможе вільно працювати. Так, що в нас є? В нас є два взвода піхоти з роти С. Як бачите, минулий раз ми втратили один страйкер, і я перше відділення запихнув сюди в страйкер командира, ну, XO Team. Я не знаю, XO Team – це щось second in command, другий командир в роті, або замісник командира роти, якщо не помиляюсь. І поки що перше відділення буде тут знаходитись. Два взвода. Перший піде на лівий фланг, другий взвод піде на правий фланг. Наоборот, перший взвод на правий фланг і третій взвод на лівий фланг. Для початку ми їх розгорнемо в цих місцях. І, ну, давайте зараз подивимося. Так, спочатку. Так зробимо. Заженемо їх. І тепер розподілимо. Так. І тут також розподілимо. Не знаю, можна поставити сюди кулеметники, можна сюди кулеметники поставити. Давайте ми отак це зробимо. І все. Тут в нас є інженери, які будуть пробивати хід. Наш дрон-розвідник замітив тут траншеї, але його дуже швидко збили. Він тільки зміг нам імпровізовано сказати, де що знаходиться. Як бачите, ми тільки бачимо приблизні, ми знаємо, де приблизно знаходяться траншеї. Але не більше. Беремо більше патронів до кулеметів. В нас не всі машини встигли відновитися. Ремонт машин дуже обмежений. Я не знаю, яка машина в нас. От, тут машини страйкера підбиті колеса. Розвертаємо поки що страйкери. Нам підмоги ніякої не прийде. Що це, що в нас зараз є в наявності, це і буде використовуватись. Так, ми бачимо оборонні позиції. Закидемо їх гарматами, тобто гранатами. Ми бачимо десь тут, що працює снайпер. Так, і десантуємо наші війська для прикриття. Тому що одні кулеметники поки що стоять. Так, задеплоїмо озброєння. Тепер з цієї сторони також ми задеплоїмо кулеметників. Так, і тянемо вперед піхоту. Починається перестрілка. Поки що все вдачно у нас відбувається.
Давайте проб'ємо декілька ходів в цьому місці. Так, задеплоїмо. Так само тут ми задеплоїмо кулемети. І стоїмо поки що. Поки що тікають, відступають сирійські війська. Пізніше ми попробуємо захопити ті дві будівлі. Вже на останні позиції підійшли, відійшли сирійці. Далі їм тікати нікуди, хіба що бігти через це підвищення, через височину. Давайте підходимо сюди. Так, ну і можна підривати. Задавили ми. Також в нас є артилерія, міномети 120-мм. Ну, ми їх будемо пізніше використовувати. Доволі добре ведуть вогонь. Страйкери? Подивіться. Хтось тільки піднімає голову, зразу... зразу в нього влучають. Давайте всередину заходимо. А от ми бачимо переносний зенітний ракетний комплекс, який нам якраз потрібно знищити, щоб авіація могла працювати. Так. Нам потрібно якось їх знищити, тому що вони дуже гарно ведуть вогонь. Було б добре застосувати джавелін, але він вже занадто дорогий, щоб, наприклад, тратити на такі легкі цілі. На спецназ. В одному будинку. Тут, в принципі, не такі дуже оборонні великі позиції, обширні. Так, а хто тут веде вогонь? Ага, ми бачимо ДШК. Так, поки там ведуть перестрілку, потрібно заховати наших солдатів в трайкери. Так, використовуємо дим. Ще один перестрілочний. Так, і їдемо, об'їжджаємо, щоб на всякий випадок підірвати на лівому фланзі. Сюди ми також виставимо кулеметників на другий поверх. І звідси вони будуть вести вогонь по окопам противника. Відкрили свої позиції тепер це відділення солдатів. Давайте підійдемо ближче.
Вони мають куди навіть тікати. Пробують заховатися хоча б в дім. А от і прилетіло би по кулеметникам. Так, їдемо вперед. Змінюємо позицію. У них може бути дуже довгий виклик артилерії. Застряг один із наших трекерів. Нічого страшного, ми бачимо, тут є хтось. Але не можу зрозуміти, хто є. Попробуємо страйкером нанести вогневе ураження противнику. Ці якраз солдати, коли вже будуть всі готові, коли будуть всі готові на своїх позиціях, займуть їх. Ми попробуємо ними захоплювати якраз окопи. Так. Так, цю операцію ми попробуємо провести дуже швидко. Беремо кулеметників, ставимо на другий поверх. Разом з ними командира взводу. Все, наші зайшли в страйкер. Тут ми займаємо позиції. І викидаємо. Ми також тут. Так, всі вийшли. Займаємо доми. Будемо ходити через цю сторону. Тому що там можуть бути якісь вибухові пристрої. А нам не потрібно попадатися на вибухові пристрої противника. Поставили ДШК, як могли. Ну, їм треба буде зараз його розвернути. Не знаю, хто його бачить. Так, семі-деплоїд. Ну, давайте задеплоїмо. Так, розвернемо трохи страйкер. А можна, до речі, сюди поставити? Тут таке зручне місце. Частково. Ну, смішно, звісно. Мішки з піском прикривають тільки колеса, і то частково. Ведуть вогонь американські солдати прямо із страйкера. Дивно, ми його не бачимо. Так, давайте таргет візьмемо. Лівий фланг поки що займається обстрілом ворожих позицій. Ну ж все, заїжджаємо прямо на позиції. Ще ближче. Тепер прямою наводкою б'ємо по тих, хто лишився живий. Я бачу, звідси хтось веде вогонь. А, ні. Вот. Проти переносний зенітно-ракетний комплекс. Їх тут, скоріш за все, двоє. Вони по одиниці не працюють. Є один солдат прикриття. Тут ще ми бачимо протитанкіста.
Мимо. Все, знищили. Так, тепер потрібно тут вести вогонь. Тому що дивна оця позиція. Дуже напрягаюча. Так, займаємо позиції. І підходимо до траншеї противника. Зараз одночасно ми просто зайдемо, десантуємося і все. Так, рухаємося вперед. Попадання по страйкеру. Попали по страйкеру, но не нанесли йому вогневого ураження ніякого. Бачимо радиста. Це без радиста вони не зможуть наводити артилерію. Ну що ж, рухаємося вперед. Займаємо окопи. Так. Тут також займаємо окопи. Тільки не XO Team, а один із відділень. Де вони ведуть вогонь? У комусь цікаво. Так, тепер назад піхоту ставимо. Кулеметників також назад заводимо. Так, ми бачимо ворожих солдатів, але зараз ми їх попробуємо в полон захопити. Два солдата лишились живі. Так. Ну, ненадовго. Взяв кулемет. Спасає кулемет, но... Даром він це зробив. Попадання було з МК-19. Удар по своїх. Надіюсь, ми його не втратили. Надіюсь, він буде просто ранений. Все, зупиняємо вогонь. Отак буває. І навіть я цей процес не контролював. Вони самі за рахунок великої віддачі поранили одного і тяжко поранили, або, напевне, навіть загинув він, другий солдат. Попробуємо визвати артилерійський удар. Ми тут когось бачимо. Давайте на дах піднімемося. Тут також. Ну і заїжджаємо. Давимо противника. Так, пізніше нам потрібно буде підготувати можливість атаки на центр, не знаю, контролю польотів, напевне. Давайте на дах поставимо наших кулеметників. А,
Ага, був тут хтось. Звісно, ми криво стріляли. Ну, один снайпер був знищений разом з піхотою. Як бачите, з запізненням працює артилерія противника. Це, тут швидко ми забрали людину. Бачимо дві машини. Тут, я думаю, нам потрібні страйкери. І командир для наведення мінометного вогню. Наведення мінометів. Так. Ставимо кулемети. Скільки будуть у нас міномети йти? 5 хвилин будуть готуватися міномети. Ну, будемо наводити. Heavy, Maxim, General, Immediate, Confirm. Поки що даємо зі всього, що у нас є по будівлі. Так. Підходимо ближче. Отак, хоча б. Через окопи я не хочу йти, тому що застрягає дуже техніка. Дуже сильно застрягає техніка. А сюди ми поставимо кулеметників на всякий випадок, якщо ворог вилізе наверх. На підвищення. Щоб ми його могли зразу розстріляти. А от і міномети. Так. Давайте відділення піхоти переміщаємо. І сюди піхоту також рухаємо. Неприємно, що через свій вогонь ми втратили людей, але, ну, приблизно таке було часто. Ну, наприклад, операція «Буря в пустелі». Гарно ми пристрілялись. Зараз буде мінометний обстріл ще. Скільки лишилося часу до мінометного обстрілу? 3 хвилини. Потрохи підходимо. Солдати вже змучуються. Ну і після того ми візьмемо кулеметників. Нехай вони ведуть вогонь по будинку, по будівлі, а ми підемо атаку під прикриттям мінометів. Зразу спробуємо розстрілювати всі. Всі вікна, все, що в нас, все, що є, все, що ми бачимо. Так. Йдемо трохи вперед. Ну, вони останні підуть на лівому фланзі. Ох. Дуже близько. Вогонь ведеться до наших солдатів. Стоп. Нехай приляжуть, тому що навіть якщо попадуть по ним, якщо вони будуть лежати, сильних пошкоджень їм не нанесеться. Так. Треба було джавеліни взяти. Один хоча б. Тому що оця будівля виглядає дуже броньованою. Або захищеною. Стараємося, звісно, подавляти. Є ще одне попадання. Поки що мимо. Ну, поки що йде кожен раз ближче. Якщо подивитися, де я цілився, ну вони могли і тут попасти.
якраз куди рухались мої солдати. Так. Давайте зразу зробимо target arc. Тепер ближче. Це fire for effect. Давайте пробуємо задіяти. Можна, звісно, на першому поверсі задіяти вогонь. Але поки що не спішимо. Тому що головне завдання ми вже виконали, лишилось ще трохи. Це потужний обстріл. Прямо в будівлю попало. Ще раз прямо в будівлю попало. Ну, біля будівлі. Пробуємо бити. Ох! Знову прямо по будівлі. Будівля повністю зложилась, склалась. Піхоту поки що я не ставлю, тому що дуже близько ведеться вогонь. Навіть можуть пошкоджуватися наші страйкери. До речі, страйкер, напевно, останньою гранатою. Так, обережно. Кінець. Ми втратили одного раненим. Тільки один поранений – це прекрасно. Ми вбили 45 солдатів. Більшість з них – це мобілізовані, як я думаю. Так само 29 поранених і 17 людей в них вижило. Завалилася будівля. Під уламками лежить велика кількість солдатів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, тут ще більш-менш сілі. Пряме попадання було в поверх. На поверсі ніхто не вижив. Два рази попала міна. На першому тільки поверсі вижили ворожі солдати. От. Ще один міг вести вогонь. Протитанкову мав гвинтівку. Тут я би навіть не продовжував вести вогонь. Я не знав, що вони тут виживуть. Я би навіть не заморочився над тим. Я думав, що вони всі тут. Ну, отак. Давайте подивимося, скільки в нас тут. Сім загинуло, сім було убито, два задіяно втрат. Нікого, нікого і нікого. Кулеметники також нічого не зробили, тому що напряму не воювали з лівої сторони, з лівого флангу. Піхота практично не штурмувала. Тут ми 4 втрат нанесли. Тут 12, 5 піхота, 4. Це ті, що штурмували позиції. 17. 5 прат наніс оцей страйкер. Міномети 5 втрат. Кулемети 1 втрата і 2 уаза. Тут 1 уаз. Ну, з уазами тільки справились. 3 солдата знищено і 4 людини. Ага, ну і ще інженерна машина. Машина інженерів для перевозки. Також знищила 5. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.